Ану, стій! Ти не забереш у мене мою феріху! Так, тьоті Імір був там з феріхою, можеш уявити? Звичайно, я піду у відділок, просто гаманець забула, за ним повертаюся. Добре, звісно, я тобі потім передзвоню. Гюльсун? Допоможи! Що сталося? Допоможи! Відчини двері! Відчиняй, ну! Добре, зараз! Ось! Скажи, що з нею! Що вона зробила? Хотіла вбити себе. Що? Сідай швидше! Дякую, пане вчителю. Бережи вас Бог. Обережно, доню. Отак. Отак. Ого. Та він справжній герой. Кинувся під кулі, щоб її врятувати. Не розумію, чому вона сама вийшла на двір. І чому Халіль подзвонив тому хлопцеві, а не комусь із нас. Нічого, скоро вона прийде до тями, і тоді їй доведеться все розповісти. Наш син ледь не помер. Хто зна, скільки він був у того божевільного? А де був ти? Де ти був, коли Іміра взяв у заручники психів-вбивця? Я зовсім не знаю нашого сина. Хіба це відповідь? Я приїхав до нього, а він мені не відчинив. Він і раніше так робив не раз. Я... Думав, він не відчиняє, тому що не хоче нікого бачити. Я зовсім його не знаю. Навіть той хлопець Левент, з яким він бився, знає його краще, ніж я. Знаєш що? Ми вже проходили через це. Коли наш син лежав у лікарні після тієї аварії, пам'ятаєш? Я тобі цього не пробачу. Ніколи в житті, юнале Сарафоглу. Так, ти зовсім не змінився. Це твоя провина, і тобі з цим жити.
Айсун, хіба тільки моя? Коли ти розважалася в Парижі, ти думала про сина? Так? А, пардон. Пані Айсун була ображена на нього. Навіть подзвонити не могла. Вони кілька днів були разом у того психа. Що я мав думати? Що робити? А Халіль? Чому він подзвонив Еміру, а не батькові? А потім він врятував її, закривши собою. Чому? Тут і думати довго не треба. Мехмете, всі твої здогадки і підозри зараз ні до чого. Феріха в безпеці. Вчителю, ви знаєте цього хлопця. І його батька теж. Тому допоможіть. Якщо вам щось відомо, скажіть мені, я маю знати. Я точно знаю лише одне. Феріха зараз удома, і їй дуже потрібна підтримка близьких людей. Це найголовніше. Господи, воля твоя, Всевишній, вбережи нас від лиха. Алло, Зехра? Так, так, добре. Тату, мамо. Мамо. Ти пам'ятай про нашу розмову. Ти повинен дбати про свою сестру. Мехмед досі розмовляє з тим професором. Певно, підозрює щось про того Еміра. Не треба підкидати хмизу вогонь, пані Сехер. Хіба тут треба підкидати? Гляньте, і син, і батько обидва вогнем палають. Не треба. Еміре! Еміре! Рятуй! Феріха! Люба, це просто сон. Феріха! Феріха! Не бійся, доню, не бійся! Ось, тато тут. З тобою. Ну, все, мило, все добре. Добре. Так, тату. Так. Я вдома. Феріха. Що з нею? Вона в порядку? Синку, заспокойся, не рухайся. Я зараз покличу лікаря. Еміра, сину. Я не зрозумів, що сталося. Корай, Джансу, пан Левент хвилювалися за тебе, а я...
Тату, це вже не важливо. Так боялася за тебе. І мені було так тяжко без тебе. Як рука? Усе нормально. Ти як? Що вдома? Ще нічого не питають. Але я думаю, це ненадовго. Що ти їм скажеш? Не знаю. Ми забудемо все, що сталося. Я можу забути, що було зі мною, але ж там був іще ти. А цей убитий чоловік, як його забути? Я все зроблю, щоб ти забула, повір. Тільки не думай про це. Пообіцяй мені. Ми тут, ми разом. Думай про нас, добре? Коли твої підуть, одразу приходь до мене, чуєш? Я буду тут, чекатиму. Все, треба заспокоїтися. Зараз я піду вниз. Мені треба поговорити з Феріхою і все розказати її сім'ї. Ні, мабуть, не треба. Нехай краще Сахер їм розкаже. А може вони вже все знають від Еміра. Джансу, годі вже. То може ти мені щось порадиш? Я з тобою зараз розмовляю, а не сама з собою. Джансу, заспокойся нарешті. Нам так багато треба забути. Є одне, чого я ніколи не забуду. Це ти. Мені вже треба йти. Знаю. Знаю, кохана. Я не казав їй, що ти зробила. Поки що не казав. Якщо не хочеш неприємностей, Джансу, облиш нас. Більше ніколи не втручайся в наше життя. Зрозуміло?
Тобі зараз нелегко. Навіть не знаю, чим зарадити. Рекомендую поговорити з психологом. Мені важко говорити із кимось про все це. Як Емір? Добре. Феріха... Пане Левент. Що? Ви дуже підтримали моїх рідних. Дякую вам. Нема за що. Що ви хотіли сказати? З поверненням. Дякую. До зустрічі. Ну ти даєш. Ти так налякав мене. Не лише тебе. Еміре, ти що, зовсім здурів? Навіщо поїхав сам? А якби з тобою щось сталося? Дещо й сталося. Ти цитував поезію Ільхана. Розлука не важлива для кохання. Воно живе і далі у серцях. А я казав, ці слова нас не врятують. І все ж вони врятували нас. Послухай, годі романтики. Хай йому греть. Чому я послухав Юнала? Чому не заявив у поліцію про твоє зникнення? Натомість я створював проблеми собі. До речі, а чому мої ключі у тебе? І чому це всі простирадла? Були зв'язані. Що тут сталося? Але чому? Мені так соромно. Я тепер нікому в очі дивитись не можу. Я навіть у дзеркало на себе не дивлюся. Гюльсун, та що сталося? Це було на Новий рік. А ми з ним випили. І я навіть не зрозуміла, що сталося. Усе було так швидко. Я була з Кораєм. Я тоді переспала з ним, Феріха. Коли той псих викрадав тебе, я була з ним у ліжку. Віддавалась йому. Що ти сказала? Що ти зробила? Тьотю, ні! То як ти могла? Як же ти посміла, геть? Не треба! Я втратила! Я тебе зараз уб'ю! І не пожалію! Не пожалію! Тьотю, відпусти її, годі! Не чіпай її! Як же тепер жити? Як жити? Боже, нехай Бог покарає тебе, дівчинсько безсоромне. Прокляну тебе. О, Всевишній, за що мені ці пекельні муки? Хіба я це заслужила, Господи? Не плач, тьотю. За що це мені? Люба, ти ж знаєш цього хлопця. Відведи мене до нього. Тьотю, не треба. Я не можу сидіти на місці, треба щось робити. Геть з дороги. Тьотю, присядь, прошу тебе. Ой, що ж буде з нами? Боже, поможи, що ж буде?
Як ти? Так, дивно знову сидіти з тобою тут. А ти знав, що сталося між Кораєм і Гюльсун? Я бачив їх тієї ночі. Але зранку дізнався про твоє викрадення і забув про них. І що тепер буде? Що буде з Гюльсун? Їдьмо, поки є час, хочу поговорити з Кораєм. Добре. Твоя помилка принесла тобі щастя, дівчинко. Дивись, і батьки в нього заможні. Здається, він справді кохає тебе. Інакше б не освідчився. Ти справді думаєш, він кохає мене? А ти думаєш, ні? Не знаю. Я питала про це Феріху. Вона краще його знає. І ти повірила всьому, що вона тобі сказала? Яка ж ти наївна. Чому ти так кажеш? Ну, Гюльсун, подумай, чому Феріха так лютує? Бо в тебе вийшло те, що не вийшло в неї. У тебе все добре, на тебе чекає весілля з коханим хлопцем. Як білий день, ясно, що її це злить. Ти виходиш заміж, а вона ні. Я не можу зруйнувати її життя, друже. Я, мабуть, уперше в житті прийняв правильне рішення. Є проблеми? Герої, летить до вас. І все розв'яже. Якщо ти герой, тоді хто твоя наречена? Проблема. Біда. Чи жертва? Думаєш, караючи себе, зробиш Гюльсун щасливою? Я тебе добре знаю, друже. Ти вбив собі це в голову і повірив сам. Але не розумієш, які можуть бути наслідки. Жахливі. Ти не зможеш все життя бути нещасним. І тоді ти просто підеш. Підеш від неї, Кораю. А може це спроба втекти від Ханде? Ханде? Я не питаю, чи говорили ви про це. Але у трьох вам буде важко. Погано рахуєш. Є тільки я і Гюльсун. Може, вона думає, що не така стара, щоб її руки цілували? А може, їй просто не подобається? Зрештою, вона ж прийшла. Певно, це усе від хвилювання. Ще трохи. А де Корай? Він зі своєю мамою. Боже, я так хвилююся. Мабуть, піду вмиюсь. Тільки обережно. Як ти? Хвилююсь. Та поки що тримаюся. Твої батьки будуть? Ні. Корай нікого не запрошував. Ясно.
З боку нареченого лише я. Ти така гарна сьогодні. Ти будеш свідком Корая. Не треба. Не думай про це. Забудь ту ніч назавжди. Пообіцяй. Скажи, що забудеш. І більше ніколи не згадаєш. Глянь на мене. Я можу думати тільки про тебе. Феріха, я... І я тебе. Де телефон тітки? Він десь тут. А! Ось. Ти прийшов, друже. Як ти? Як воно? А у тебе? Коли нам сказали, це був просто шок. Сказали про що? Та годі, ти ж певно свідком будеш. Яким ще свідком? На весіллі Корая. Що? Що за дурниці? Ти справді нічого не знала? Він одружується з кузиною Феріхи. Сьогодні в палаці урочистих подій в Бешикташі. Оце вже ні. Я не допущу. Ти не зробиш цього, Кораю. Ви Гюльсун Карама, дочка Ільяса і Хатидже, без примусу, з власної волі, згодні стати законною дружиною Корая Оната? Так. Ви, Корай Онат, син Ісмаїла та Хайле, без примусу, з власної волі, згодні взяти Гюльсун Карама за законну дружину. Так. Свідки з боку Корая Оната і Гюльсун Карама, чи даєте ви згоду на їхній шлюб? Даю. Даю. Щастя вам.
знаю, що ти робиш! Кораю. Ханде. Ти одружився? Кого з вас привітати з перемогою? Феріха, тобі не вдалося. Але ти змогла. Кого з вас вітати? Кого мені вітати? Це ти запровадила моду на селючок, Феріха. Ти мала сидіти за цим столом. Кого мені вітати?